Пам'ять – це не абстрактна річ. Пам'ять потребує певної інфраструктури. Йдеться про осмислення феномену свободи, феномену становлення громадянського суспільства в Україні, тих речей, які формують із нас свідомих громадян цієї країни. Переконаний, що надзвичайно важливо, щоб наша пам'ять про Майдан опиралась на якісь фізичні об'єкти, меморіали, музеї, які би зберігали артефакти тих сторінок, через які ми всі перейшли в 2013-2014 роках. Майдан задав певний образ України, і мені здається, що музей Майдану може допомогти цей образ втілити. Майдан виявився тим довгоочікуваним простором свободи, де кожен шукав своє власне місце. Це вогонь. Вогонь емоцій і вогонь людей. Той час, коли всі ми були найкращими, якими тільки можемо бути – українці. Це є такий початок відліку нової України. Майдан – це місце, де все дуже просто. Ти зразу розумієш, де чорне, а де біле. Хто з тобою, хто проти тебе. Ніхто не очікував, що стільки людей вийде, що буде таке єднання і такий от порив людей показати тій владі, що в нас інша думка. Хтось будував барикади, хтось готував їжу чи коктейлі Молотова, хтось його захищав. І, по суті, це були люди, які саме тоді зрозуміли, що ми беремо відповідальність і за себе, і за тих, хто поруч, і за майбутнє країни. Напевно, наша історія з чоловіком така, як і у всіх. Ми вийшли на Майдан після побиття молоді. Ми створили Євромайдан СОС за кілька годин після побиття і розгону мирної студентської демонстрації на Майдані. І ми сказали, що давайте подумаємо, що ми як правозахисники можемо зробити більше, ніж просто вийти на Михайлівську. По суті, в нас від самої ідеї до вже початку зйомок минуло буквально години 2-3. Був у Івана Солодкіна на той момент на ходу мікроавтобус. Ми сіли на цей мікроавтобус, зібрали техніку. І вже ввечері ми знімали. Я не була такою активною майданівкою, як чоловік. Звичайно, що я підтримувала його. Ми були однодумцями в цій ситуації. Однозначно, що Україна повинна бути європейською і інтегрована на демократію. Для мене Революція Гідності не перша революція і не перша моя громадська активність. Звичайно, що ніхто не сподівався такого жорстокого розгону. Був якийсь процес, що всі розуміли, люди, які от з активною позицією, що так воно не може довго продовжуватись, треба щось робити. І от тоді от на Водохрещу, це ж Великий Рівня Свята, яке потім вже назвали Вогнехрещі, він якби вибухнув. Я взяв балаклаву, як маску, щоб газами тими не дихати, але я навіть не подумав взяти з собою лижні окуляри. Тому що я ніколи не думав, що в моїй країні мене будуть стріляти, причому в обличчя, не тільки мені. Тоді ж 80 чи більше людей попало в центр травми ока, в Олександрівську лікарню з такими пораненнями. Лютого, я чому кажу ці три дні, тому що для мене особисто вони злилися в один день. Коли нам почали телефонувати масово люди, казати, що на Майдані розстрілюють мирних демонстрантів. Я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю його від початку до кінця. Ми розпрощалися вранці, як завжди. І ввечері він мені телефонує, каже: «Так, Люба, я йду на Майдан». Володя загинув з 18 на 19 число. І ми відчували зобов'язаними зберегти інформацію про ці злочини, про ці масові розстріли і про кожну людину, яку вбив цей режим.
Я завжди нагадую на таке гасло Українського інституту національної пам'яті, що тільки там, де пам'ятають загиблих, є ті, хто готові захищати живих. Тільки за рахунок того, що ми будемо пам'ятати, що був хтось, хто віддав своє життя, ми будемо готові так само захистити нашу країну, наші наступні покоління. Так склалося, що для музейників і для багатьох з нас ідея самого музею стала очевидною якось дуже швидко, і ми не могли відкинути цю ідею. Ми працювали над нею паралельно, беручи участь у всіх подіях, які відбувалися, і рефлексуючи над тим, що ми бачили, над тим, що потрібно зафіксувати для майбутнього, тому що масштаб Майдану він став так само очевидним для багатьох із нас. Як музеїфікувати і меморіалізувати, по суті, живу рану в центрі столиці величезної європейської держави? Повинні бути нейтральними, чи ми повинні бути соціально відповідальними? Ми повинні бути навіть політичними і бути разом з народом. Власне, з зими 2014 року ми почали паралельно збирати предмети свідчення Майдану, усні свідчення, предмети і думати над концепцією цього майбутнього музею. Ці речі – це є речові, фактичні, історичні свідчення тих подій, які на сьогодні мало-помалу перетворюються на певний міф. В січні 16-го року було зареєстровано вже державний заклад, Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності. Зараз команда складається з 50 людей. І ми дуже активно проводимо діяльність. Це і виставкова діяльність, і просвітницька робота, і видавнича діяльність. Це понад 100 заходів. Це величезна кількість залучених осіб, це десятки партнерів, це лекції, це семінари, це презентації. Ми маємо власну колекцію, це понад 3 тисячі експонатів. Одним з наймасштабніших таких проєктів був проєкт «Відважні наші герої». Це виставковий проєкт, він мандрівний, присвячений Революції Гідності в контексті визвольного руху 20-21 століття. Ми взяли останні 100 років від Української революції 17-21 року до Майданів і, по суті, створився такий мультимедійний проєкт. Виставковий проєкт «Майдан. Ландшафти пам'яті» – це виставка довкола Монументу Незалежності. Нам хотілося нагадати і хронологію Революції Гідності, і розказати про процес становлення музею. Не маючи свого власного фізичного простору музейного, ми намагаємося якомога більше надати суспільству можливість дізнатися більше про нашу колекцію. Минулого року відкрив і цього року ще тривала виставка «Революціонуємо». Це велетенський виставковий проект в мистецькому арсеналі. 33 художники або мистецькі групи з 15 країн мовою творчості, мовою мистецьких рефлексій розповідало взагалі про революцію. Також ми тісно співпрацюємо з VR-проектом «Автомес Майдан». Там представлено вулицю Інститутську і події 20 лютого, в якій задіяно досить велику колекцію з нашого музею. Відкриття будинку профспілок для нас – це такий певним чином прорив. За час існування інформаційного виставкового центру ми провели вже, це 9 місяців, провели близько 500 екскурсій. Це як шкільні групи, досить багато відвідує нас іноземців. Це якраз та величезна програма дискусій, презентацій, лекцій, яку ми активно проводимо в інформаційно-виставковому центрі в будинку профспілок. Якщо ви можете собі уявити, як живе людина, яка втратила пам'ять, то якщо ви масштабуєте це на суспільство, якщо ви розумієте, як може існувати суспільство без пам'яті і чим це може закінчитися, то мені здається, цей приклад був би наочною ілюстрацією того, чому меморіали і музеї потрібні сьогодні. Це має бути світоглядне місце, це має бути місце розвитку. Люди, які туди приходили, вони розуміли, що там, де обірвалось одне життя, там, де пролилась кров, там народилось щось інше. Музей Майдану – це не тільки про минуле, а й про майбутнє, яке ми творимо. Музей Майдану задумався як такий багатофункційний простір, і та споруда, яка буде будуватись на Майдані, вона обов'язково буде передбачати не тільки місце для основної експозиції, але також місце для тимчасових виставок, дитячий музей і, дуже важлива складова, це Дім Свободи. Меморіал, який передує музею, меморіал, який зберігає безпосереднє місце подій, який дозволяє об'єднати людей саме на місці пам'яті, відіграє в цьому одну з ключових ролей.
Музей Майдану для мене особисто – це можливість нагадати нам, українцям, про ті моменти, за які ми можемо бути гордими, можливість нагадати, що ми вміємо перемагати. Він потрібен для констатації країни як незалежної держави. Це унікальний мислетворчий простір, який забезпечує передачу ідей і віри, яку відчуває моє покоління, яке було на Майдані. Простір, який вшановує загиблих, але робить пам'ять про них не консервативною, а активною. І важливою не лише для родин, для активістів, друзів загиблих, а важливою для майбутніх поколінь. Музей Майдану для мене є символом вільної, незалежної України і вільної людини, яка живе в цій країні.